Я Валентин Зінчак. Очолював артилерійський підрозділ у Донецькому аеропорту. Виконував бойові завдання на території населених пунктів Пєскі та Водяни. Я ще на передові дав собі слово, що не залишу своїх побратимів у біді і буду допомагати їхнім рідним. І вже рік, як я демобілізований. Саме тому я зараз у цій студії. Вітаю вас у програмі «Дембель». То не його ждет каждый день. Он даже на небо пальчиком показывает. Это действительно убийство. Хранить своих детей – это самое страшное. Свята справа, щоб ця земля потрапила до тих людей, які з зброєю в руках захищали країну. Яка земля була зареалізована, виявляється, що вона не наша. Суд ніби топчеться на одному місці. Уявіть собі, на вимогу суду не можуть надати оригіналів договорів оренди. Їх немає. Те, що ми робимо в нашому західно-реабілітаційному спортивному центрі, називають школою незалежного життя. Життя без допомоги, життя самодостатнє. Я навіть поїсти сам нормально не міг, не то що сидіти. А зараз я навіть по маленькому мудряю теніс. Все, це моє хазяйство, все. Помогли мені побратими. Всім, хто на фронті, хлопці, держіться, буде все добре. Думаємо, що війна скоро кінчиться і заживемо. Український військовий загинув у зоні АТО. На жаль, такою новиною вже давно нікого не здивуєш. Інша справа, якщо смертельну кулю випустив не проросійський терорист, а власний командир. Чому ж вбивцю досі не покарано, з'ясовувала наша знімальна група. Маленькому Владиславу 4 роки. Чи не щодня разом із мамою він приходить на кладовище, адже саме тут відчуває, що тату поруч. От було тяжело поначалу в садіки, коли там папи забирає, там, а мене папи нету, а мене папа не забере. Он його чекає кожен день. Він навіть на небо пальчиком показує. Смотри, він з неба ручкою намаже. Сергій Палешко потрапив у зону АТО під час першої хвилі мобілізації. Був оператором реактивного артилерійського взводу. Півроку мужньо захищав країну від ворога. Та 11 жовтня 2014-го дружині бійця повідомили страшну звістку, яка розділила її життя на до і після. Просипаєшся, його опять нет, нет. І так день за днем, день за днем. Больше не вернется, никогда не позвонит. И чем дальше, самое страшное. Хранить своих детей – это самое страшное. Обставини, за яких загинув Сергій, просто шокують. Помер від кулі свого ж командира. Старшого лейтенанта Олександра Зикова. Обычное построение. У нас був солдат Книж Андрій, і зав'язалася словесна перепалка. І просто мені, я просто азикаюсь. Просто не успів, сказати слово. А Сергій за нього вступився. Ну і Зиков вже тоді з Сергієм словесну перепалку. Ну і дійшло до того, що він виняв оружие і пішов прямо на Сергія. Пролунали два постріли. Через секунду Сергій вже лежав на землі. У калюжі власної крові. Бійця одразу ж відвезли до районної лікарні у місті Артемівськ. Утім, врятувати йому життя медикам не вдалося. Поранення було смертельним. Зиков підскочив к Палешко, вихватив заряджений пістолет, воткнув ствол в живот. Він діяв умисно. Сергій, чесно, він мені спас життя. Просто скільки буду жити, я думаю, буду должен. Показання свідків та всі факти свідчать про те, що командир свідомо застрелив свого підопічного. Проте військова прокуратура через, увага, рік слідства дійшла до приголомшливого висновку – неопережне поводження зі зброєю. Це неправильна стаття. Це дійсно вбивство. Здесь, в воїнській частині, вони відстоюють свого офіцера. А солдати – це ті, яким можна робити
що угодно і як угодно. Далі ще гірше. Старший лейтенант Зиков провів за ґратами трохи більше року та отримав умовно-дострокове звільнення за, так би мовити, хорошу поведінку. Такий хід подій ніхто не міг навіть передбачити. З самого початку чувствувалось, що Зикову покровительствує воєнна прокуратура і розслідування. Якщо б це розслідувалось як умисне вбивство, тоді були б зовсім інші наслідки. І для Зикова, і для його непосередственного командування. Сергій був єдиним годувальником своєї сім'ї. Після його загибелі батьки звернулися до відповідних органів, аби отримати пільги та одноразову грошову допомогу. Але тут на родину героя чекало чергове випробування. Ця позиція ответчика в Міністерстві оборони построєна була на тому, що в крові знайдено алкоголь. Ну, він вийшов своїми ногами на построєння, присутствував. Якщо 2,8, ну ніяк би він сам би не мог вийти. Він вийшов сам. Відповідно до медичних норм, 2,8 проміла алкоголю у крові відповідає сильному ступеню алкогольного сп'яніння. Це стан, коли людина майже втрачає свідомість. Оно является недопустимым доказательством. Образцы крови были отобраны в Артемовской больнице, а экспертизу проводило Харьковское бюро судебно-медицинской экспертизы. Непонятно, как отбирались образцы крови, как они доставлялись. Рідні Сергія подали позов до суду, аби зобов'язати Міністерство оборони виконати те, що прописано у законі. Суди всіх інстанцій указали, між нахождением алкоголя в крові і його смертю совершенно нет никакой причинной связи. Вот эта тяжба идет при наличии судебных решений, которые вступили в законную силу. Проте, як тільки справа дійшла до Києва, процес виплати призупинили. Міністерство оборони обратилось таким ходатайством приостановить судебне рішення. Ну, вони розраховують, очевидно, що їм удасться уклонитися від виплати цієї допомоги. Я не можу зрозуміти, чому мою сім'ю рвуть на частини. За що так? Що мій дитина зробив такого чи мужчину? Наша знімальна група звернулася до Міністерства оборони, аби ті пояснили, як вийшло так, що навіть при наявності рішення суду сім'я Сергія Палешко залишається без жодної допомоги від держави. Але відповідь чиновників небагатослівна. Міністерство оборони України оскаржило згадані судові рішення у Вищому адміністративному суді України. Таким чином, підстав для виконання судового рішення немає. Наразі судовий процес триває. Рідні загиблого бійця без допомоги. Єдине, що залишається, чекати рішення касаційного суду у місті Києві та вірити, що совість у держслужбовців таки прокинеться. І виплати будуть здійснені відповідно до закону. На санаторно-курортне лікування для бійців АТО держава цього року виділила 72,5 мільйони гривень. Але чому демобілізовані не їдуть у санаторії та на курорти? Не знають про такі можливості? Чи дуже важко отримати путівку взагалі, особливо у пристойний санаторій? Демобілізований В'ячеслав Сердюк навіть до редакції Дембеля поскаржився. Мовляв, соціальна служба його рідного міста Рівне не дає йому заслужену путівку на санаторно-курортне лікування. А лікувати у чоловіка багато чого треба. Важка контузія під час виходу з-під Іловайська, далі полон, де здоров'я В'ячеслава зовсім погіршилось. У мене контузія 80% нетрудоспособності, я не слышу, не вижу на лівую сторону. Ну і так же воно йде на руку, на ногу, тобто по лівій стороні повністю. Наша знімальна група вирішила розібратись, чому так зневажливо ставляться до ветеранів АТО у Рівному. Ми разом із бійцем йдемо на прийом до служби соціального захисту. Дуже багато всього, а я не знаю, куди звертатися. Допустимо, по путівкам ніхто не дзвонив. Співробітниця служби соцзахисту уважно вислуховує нарікання і починає розбиратися. Наш герой був переконаний, що для отримання санаторно-курортного лікування достатньо лише однієї заяви бійця. Але це зовсім не так. Одно заявлення не пишеться на путівку. К заявленню завжди прикладається справка форми 070О. Вона береться в поліклініки з печаттю ЛКК. Там записуються всі заболівання. Виявляється, В'ячеслав даремно нарікав на соціальну службу.
Захисникам, аби не опинитися у такій ситуації, потрібно підготувати пакет документів. Копію паспорта, копію посвідчення учасника бойових дій, довідку про безпосередню участь у АТО та довідку від лікаря форми 070О, де зазначається профіль санаторію, який буде приймати бійця. Лікуватися демобілізовані зможуть за 5 напрямками – кардіологія, неврологія, шлунково-кишковий тракт, органи дихання та руху. Можна, проходь. А це Роман із позивним «Фінік». Він у соцзахист прийшов підготовлений. Демобілізований солдат 12-го батальйону територіальної оборони дізнався про довідку 070О у шпиталі, коли лікував контузію. Із повним пакетом документів на руках він отримав путівку без проблем. Тепер прошу взяти мене на облік для отримання санаторно-курортної путівки в санаторії, що вам рекомендує лікар. Пишемо все відповідно до довідки лікаря. Одеса. Опорно-рухового апарату. Пишіть, коли ви готові будете їхати? На коли вам пропонувати путівку? Давайте ми відчитаємо. На липень. Так, ми пишемо липень. Подивіться, у нас є путівки санаторії Мінпраці по органам руху. Це санаторій «Салют Одеса». Будуть путівки в «Горизонт» Сергіївка, Одеської області. Також ми вже поінформовані, що буде «Скадовськ» санаторій «Лазурний». Це все буде по органам руху. Сергіївку, якщо «Горизонт», так? Окрім санаторно-курортного лікування, демобілізовані бійці також мають право на психологічну реабілітацію. Цього року її будуть надавати 13 санаторіїв по всій території України. Достатньо надати лише копію паспорта, копію УБД та довідку про безпосередню участь у АТО. Для такого відпочинку довідка 070О не потрібна. Ми вирішили перевірити, наскільки легко отримати таку путівку. І поїхали у місто Ніжин, що на Чернігівщині. Я став Чернігодом на психологічну реабілітацію, казали, що можна взяти путівку. Не думаю. У службі соціального захисту кажуть, путівки є і без проблем герої АТО їх отримують. Єдиний нюанс – наплив бажаючих дуже великий. Тому доведеться трохи почекати. У них є ж, самі розумієте, спроможність прийняти людей. Якщо в них усі місця зайняті, то вони вас просто не приймуть. Безліч же людей. І багато ж хто їде із дружинами. Щоб можна психологічно розбивати, так? Да? Можна по 7 днів. А по 7 днів можна взяти. Ми за те, щоб розподілити цю путівочку, близько 150 гривень. Насправді, дружину можна взяти з собою, але не в усі лікувальні заклади, бо це вирішується індивідуально. Та перш ніж взяти путівку, не полінуйтесь і перегляньте сайти здравниць. Там є вся необхідна інформація. Список із 26 санаторіїв, які цього року будуть надавати послуги санаторно-курортного лікування та психологічної реабілітації, є на офіційному порталі Державної служби у справах ветеранів АТО у розділі «Державні закупівлі». Зберіть усю інформацію і лише тоді обирайте місце відпочинку. Роман зупинився на санаторії «Горизонт», що на Одещині. Там цілий комплекс, так як там написано у них на сайті. Все необхідне, то не тільки по мені. Я знаю, що навіть будь-який другий боєць, який сюди прийде, йому треба буде. Тобто на реабілітацію, как бы для оздоровлення. Я скажу, що якщо так, як там то все написано, і це все є, то це потрібно. Крім того, ви завжди можете поцікавитись думкою бійців, які вже проходили реабілітацію. Відгуки є дуже різні. Наприклад, санаторій «Карпатські зорі», що на Львівщині, вам мало хто порекомендує. Гарячої води не було. За 18 днів ми єлі-єлі добилися. Один раз ми покупалися, побрилися. Мене завідувача дуже просила, щоб я нікому не говорив. Я їй сказав, ви розумієте, сьогодні я, завтра другий. А це одеський санаторій «Лермонтовський». Відпочинком тут герої війни задоволені. Питання тут шикарне, лечення, все безплатно. І головне, що навіть не так, як лечать фізично, як морально. Ветерани та інваліди АТО мають право раз на рік проходити санаторно-курортне лікування від 18 до 21 дня. І психологічну реабілітацію, яка триває 2 тижні. Путівки ви можете отримати у відділах соціального захисту за місцем реєстрації.
Хотелось бы на местах, где отбирают этих людей, рассказывали, брали по профилю. Мы примем, поможем, обогреем. Поки бійці думають, який санаторій обрати, та чи взагалі їхати на реабілітацію, чиновники наживаються на путівках. Спецслужби взяли на хабарі у 230 тисяч гривень представника Держслужби у справах ветеранів війни та учасників АТО. Високопосадовець гарантував перемогу фейковій компанії на тендері. Значена юридична особа, яка за перемогу в конкурсних торгах, вона планувала надавати послуги з соціально-психологічної реабілітації ветеранів антитерористичної операції у місті Києві. І вибрала собі навіть назву, співзвучну з назвою одного з державних санаторіїв, розташованих на території міста Києва. На даний час в ході досудового розслідування ми можемо говорити про розтрату та розкрадання бюджетних коштів на суму понад 20 мільйонів гривень. 70 гектарів землі на Київщині стали предметом суперечок між ветеранами АТО та багатієм. Протистояння триває вже рік. Раніше вже його висвітлювали наші колеги з програми розслідувань «Люстратор». Ми ж поставили за мету дослідити, чи дійшла ця історія до логічного завершення. А отже, чи одержали бійці землю, на яку вони заслужили, воюючи за цілісність України. Травень 2014-го. До закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту вносять зміни. Місцеві органи влади зобов'язали негайно і першочергово забезпечити землею учасників АТО. Свята справа, щоб ця земля потрапила до тих людей, які з зброєю в руках захищали країну. За так звані святі справи одразу взялись у головному земельному відомстві країни. Принаймні у цьому запевняє голова Держгеокадастру України Максим Мартинюк. Ми резервуємо земельні ділянки. Ця робота в буквальному сенсі слова є щоденною. Не знаю, що там за щоденна робота в земельному управлінні, але чи не кожного дня чуємо таке. Було зарезервовано нам два поля під застройку для всіх учасників АТО. Ми приїхали, як виявилось, яка земля була зарезервована. Виявляється, що вона не наша. Село Згурівка, Київська область. Саме тут нещодавно розгорівся грандіозний земельний скандал. Демобілізовані військовослужбовці показують люстратору. Ось це поле загальною площею 70 гектарів. Земля, яку їм вже давно пообіцяли чиновники. Про те, яку вони отримати не можуть. Виявляється, що ці два поля якось случайно, без відома району, віддаються в оренду. Аж на 49 років якомусь Євгену Вишнякову з Черкащини. Кинули атошників у повному розумінні цього слова чиновники головного управління Держгеокадастру у Київській області. По закону, взагалі, Держземагентство перед тим, як давати в користування, відводити земельну ділянку, має погодити це з місцевими органами влади, з відділом архітектури, адміністрації і з селищною сільською радою. Цього не було зроблено абсолютно. Голова Згурівської районної ради Євген Чубук пояснює, нечуване нахабство наперекір усім законам тягнеться аж на гору. Ви розумієте, звідки, так би мовити, ростуть ноги тут? Не з обласного держземагентства, а з головного управління Держземагентства України. І все дуже просто, пояснює Євген Чубук. Проблему із цією ділянкою вже давно можна було б вирішити. Скасувати накази оці накази на відведення цих земельних ділянок, на затвердження проєкту землеустрою, оцей договір скасувати може голова Держземагентства України. Водночас історія із корупційним присмаком уже зацікавила прокуратуру та Держсільгоспінспекцію. Погоджень не було, відповідно, і був затверджений наказом головного управління Держземагентства ці проекти, що значить було перевищено повноважень. Звичайно ж, у Держгеокадастрі своєї вини не визнають. Ми направили клопотання, це клопотання, на наше клопотання пройшло відповідь, що вони зробили це відповідно до вимог земельного законодавства. А тепер максимальна увага. Люстратор має офіційні документи, які вказують на конкретних чиновників, що стоять за цією земельною аферою. Отже,
колишній виконувач обов'язків начальника головного управління земельних ресурсів у Київській області Андрій Мальований. Він затвердив технічну документацію, а його заступник Станіслав Губін своїм підписом дозволив надання землі в оренду Вишнякову. Для чого ми все це розповідаємо? Мова не про одну людину, щоб ви розуміли, наскільки це глобальна проблема в межах країни. Пам'ятаєте Євгена Вишнякова, фермера, якому віддали землю атошників? Містечко Драбів, Черкаська область. Тут згаданий фермер із допомогою чиновників регіонального держгеокадастру пригріб немало, небагато, а в цілому понад 500 гектарів землі. Держкомзем, він надавав цьому Вишнякову землі без незрозумілих причин. Розумієте, коли фермер хоче на 5 років продовжити оренду, то Вишнякову давалося на 49 років. Пройшовши 6 судів, ми виграли цю справу у громадянина Вишнякова. І анульовані були оті договори, фальсифіковані на 49 років, і накази, які видавав Державне земельне агентство. Що взагалі відбувається? З конкретними запитаннями я йду до голови Держгеокадастру України Максима Мартинюка. Добрий день, Інна Царук, люстратор телеканал 2+2. Я стосовно свого запиту хотіла б дізнатися, коли нарешті ми вже отримаємо відповідь на наші запитання, і коли ми зможемо поспілкуватися із паном Максимом. У мене запит написаний не на ваше ім'я, а на голову Держгеокадастру України. Добре, я зрозуміла. Давайте тоді я йому перекажу, що це є принципове питання. Так, питання принципове. І ми дуже чекаємо на зустріч із Максимом Мартинюком. Він має пояснити про кругообіг сумнівних чиновників, який явно без його відома не відбувається. Сподіваємося, що і правоохоронні органи цього разу доведуть справу до кінця. І винні нарешті отримають покарання, а не чергове підвищення. З моменту виходу в ефір цього сюжету минув цілий рік. Що ж змінилося за цей час? Справа щодо Згурівської землі зрушила з місця та була направлена до суду саме завдяки журналістам. Проте суд не поспішає виносити свої рішення. Відбулося більше десятка засідань та результатів – нуль. Суд ніби топчеться на одному місці. Уявіть собі, на вимогу суду не можуть надати оригіналів договорів оренди. Їх немає. Не в Держгеокадастрі, в якого має бути, не в орендаря. В орендаря може є, але він не надає суду. На вимогу суду, органу державного, який ухвали якого є законом, і невиконання ухвал є кримінальна відповідальність. Адвокат Вишнякова запевняє, що фермер з Черкащини – жертва обставин. А за свої помилки держслужбовці мають відповідати особисто. Я кажу, що просто ота особа, яка від імені держави, від імені нашої незалежної держави, дала землю особі, інтереси яку я представляю, от та особа в першу чергу повинна відповісти, якщо прокурор вважає, що були порушення. Тобто прокурор вже давно повинен посадити цю особу, а не забирати зараз землю просто так у Вишнякова. За рік судового слідства ніяких змін. Змінився хіба що голова Держгеокадастру України. Як не парадоксально, але кар'єра Максима Мартинюка, на адресу якого лунала ціла низка звинувачень, пішла вгору. Нині він перший заступник міністра аграрної політики і продовольства, а на його місці Олег Цвях. Ідемо за відповідями по Згурівській справі до нього. Ну, дивіться, яка ситуація. Наразі Олега Миколайовича немає на місці в міністерстві. А може є щось заступників виконуючого обов'язки? Немає нікого заступників? Наразі нікого немає. Після довгих переговорів прес-служба направляє до нас Олександра Краснолуцького, директора департаменту землеустрою, використання та охорони земель. Були перевірки прокуратури, сільхозінспекції Київської області, які встановили дуже багато порушень, в тому числі незатвердження нормативного грошового оцінка, а договір заключений. Накази, видані з грубими порушеннями. Зараз
Іде справа в суді. От ми депутатським корпусом, 66 депутатів Київської обласної ради, звернулися до голови Держгеокадастру України з тим, щоб він скасував незаконні накази на передачу в оренду цих двох земельних ділянок. Про затвердження і про надання дозволу. Ми зареєструємо, вивчимо цю ситуацію, тому що ну, сказати, що там закон, незаконно, мені зараз важко. Ці матеріали будуть вивчені і прийняті відповідні рішення. Це ми можемо. Нас не обманули. Олег Цвях вивчив та проаналізував ситуацію щодо Згурівської землі та виніс свій вердикт. Я це питання чув, ну, знайоме мені вже це питання, і звернення облради я читав, і повністю поділяю ваше занепокоєння, що такого бути не може. І такі випадки необхідно виявляти і анулювати всі ці документи, які були раніше видані. Розділяємо на дві складові. Однозначно громадянин, один громадянин, який ніякого відношення до Згурівського району не має, отримує такі площі під фермерство. Це перше. А друге, якщо це було зарезервовано для учасників АТО, то це святе. Якщо пан Цвях говорить щиро, то згурівські ветерани в його особі отримали впливового лобіста своїх інтересів. Ми ж зі свого боку будемо обов'язково моніторити те, як нове керівництво Держгеокадастру іде на зустріч українським воїнам. Реабілітація ветеранів АТО, які після війни залишилися без кінцівок або прикуті до візка, потребує окремого підходу. Паралімпійський комітет України разом з НАТО проводять спеціальний курс адаптації для таких важкопоранених бійців. Вони не просто допомагають героям, вони повертають їх до життя. Мальовничі Карпати. База для підготовки паралімпійців. Походи, тренування, ігри. Це програма повернення до життя для бійців АТО. Розроблена вона українськими фахівцями Національної асамблеї інвалідів. Профінансована НАТО. Її головна мета – адаптація військових, які мають контузію, важкі поранення або внаслідок травми прикуті до візка. Філософія активної реабілітації – це навчитися жити незалежно від тих функціональних порушень, які відчуває людина. Те, що ми робимо в нашому західно-реабілітаційному спортивному центрі, називають школою незалежного життя. Життя без допомоги, життя самодостатнє. В реабілітаційному центрі прагнуть довести – інвалідність – це не вирок. Хлопчина, який тільки-тільки сів на візок, він не розуміє, як він може сьогодні жити. І є хлопець на візку, який займався спортом, фізичною культурою. Тож хлопців тут вчать як елементарному користуванню візком, так і складним рухам. Підійматися та опускатися сходами, пересідати в машину. Бійці щодня випробовують свої сили на міцність. Головний принцип реабілітації – рівний рівному. Інструктори підбираються з такими саме травмами, що й бійці. Постійно живуть з ними в кімнаті. Боєць 95-ї бригади Володимир опинився на візку внаслідок крововиливу і ушкодження мозку у шийному відділі. Інструктор Олексій весь цей час вчить Володю, як полегшити побут. Саме простое та і нужне та роздеться вечором. От є така хитрость. Не обов'язково наклонятися до самої обуви. П'яткою зацепився за подножку. Ногу потягнув і все. Кросовок снят. Тепер треба попасти на кровать. Здвигаємося на край сідушки і одним движенням переносимо тіло на кровать. От. Ну, я рад, що сюди попав. Спочатку, звісно, хвилювався, як воно ще буде. Все. Тому що був в памперсі, себе відчував трохи некомфортно. Коли приїхали сюди, Льоша не зразу говорить, так, знімай памперс, будемо так боротися, будемо так все вирабатувати. Пересаджування перше було і на туалет, і в душ. Суттєві зміни буквально за тиждень відчув Павло, який отримав осколкове поранення під Дебальцевим. У реабілітаційний центр бійця доправили фактично лежачим. Я навіть поїсти сам нормально не міг, не то що сидіти. А зараз я навіть помаленьку вмудряюсь теніс грати. Павло зізнається, у таборі його підбадьорює спілкування з бійцями і ставлення реабілітологів. І саме основне, що ніхто на тебе не дивиться, там, як на
інваліда, борони Боже, як на каліку. А відносини отакі, як до нормальної людини, а це дуже багато означає. Поранених бійців також надихає приклад дорослих і зовсім юних спортсменів-паралімпійців, які тренуються тут же у центрі. Ми бачимо, наприклад, в свої очі, що є в людей травми набагато більше, як в мене. І якщо людина сама не схоче цього зробити, то вона ніколи не зробить. Я зразу теж лежав, по саді сиджу. Треба щось рухатися. Надихнувшись прикладом спортсменів, Павло поки що розмірковує, яким спортом зайнятися у майбутньому. А от Олександр із Дніпра вже визначився. Пішов розговор, що недостаток на греблі. Ну а воду, скажімо так, я люблю. Ну, далі в процесі розговору виявляється, що тренувальна база знаходиться в Дніпрі. Так що, якщо вийде, то я з задоволенням піду. Бійцеві батальйону «Дніпро» після поранення влітку 2014-го ногу склали фактично наново. У цьому центрі він вже вдруге. Каже, цього разу програма табору набагато цікавіша і насиченіша. Є заняття подобрані, тренажерка, хендмейд, не те, що там предоставлений сам собі, а ти чим-то зайнятий. Настільний теніс, аеробіка, пілатес, морський більярд, боча, плетіння мотанки та вишивання. Здавалося б, що може бути спільного з таким дозвіллям у мужніх бійців. Але вони залюбки грають і радіють, наче діти. Я в настольний теніс перший раз в житті ракетку взяв. Ну, попробуй, понравиться, будеш грати. Ні, ну, просто попробуй. Тут же робиться акцент на переключення. Не затейливі ігри, ті ігри, які не були представлені в їхньому житті. Багато на початку дуже скептично ставляться, наприклад, до майстер-класів, які проводяться. Ой, та що я буду робити, оту куклу мотанку мотати. А потім їх просто не можна переключити. Тут долається той бар'єр стереотипу. Це одна із ознак здорової особистості. Я відкритий до нового досвіду. Отримавши новий досвід у таборі, доброволець Віталій Бєльський і собі захотів стати реабілітологом. На фронті він успішно виконував обов'язки медика. Тепер прагне і надалі допомагати бійцям на візках і повертати їх до життя. Многі хлопці, коли садяться на коляску, вони опускають руки. Здесь людей підбадрюють і учать, що на цьому життя не окончено. Тобто вона продовжується. Треба просто займатися. Проєктом повернення до життя заплановано 17 таборів. 5 проведуть 2016 року і 12 – наступного. Кожний заїзд приймає по 10 бійців. Реабілітація триває 2 тижні. Потрапити до Західного реабілітаційного центру можна, заповнивши досить просту анкету на сайті Національної асамблеї інвалідів України. З якими особистими проблемами стикаються бійці після повернення з війни? І як їх пережити? Наступна історія про те, яку драму пережив по поверненню з війни ветеран Володимир Гирич. І про те, що не дозволило чоловікові втратити сенс життя. Володимиру Гиричу 34. До війни у нього були благополучна родина, дім повна чаша та улюблена робота. Усе назавжди змінила повістка про мобілізацію. Дружина, звісно, не хотіла, щоб я йшов туди. Навіть вона казала, давай там щось будемо робити, щоб не йти туди і тому подобне. Ну, я про це навіть слухати не хотів. Не знаю, просто я б тоді сам себе не вважав, просто якби я туди не пішов. Призвали чоловіка навесні 2014-го. Той час, кінець березня, став для Володимира і кінцем щасливого подружнього життя. Адже жінка сприйняла його вчинок як зраду сім'ї. Ми всі за ним плакали, і він збирався на війну, він теж плакав. У зоні конфлікту стрілок-зенітник 72-ї бригади провів кілька місяців. Під час одного із завдань його група потрапила під ворожий обстріл. Бліндар залетів, яке воно, типу, огнений шар якийсь. Це, коротше, така спишка. Ну, в общем, нічого ніхера не зображаєш, нічого не чуєш. Володимир повернувся додому з важкою контузією. Та життя після фронту більше нагадувало пекло. Чоловік не міг спати, ночами відчайдушно кричав.
Він такий нервний став, звісно, дуже. Його треба було підтримувати. Чесно, я б ще хотів, щоб мені допомогла дружина. Ну, хто самий перший должен бути психолог? Жінка, правильно? Та від неї отримав лише скарги, звинувачення і численні зради. Було таке відчуття, жити не хотілося. Ти просто не міг представити, що прожив скільки от з дружиною. І, понімаєте, я з нею якось мечтав, мріяв. Все разом там. Щоб як вмерти разом потім. На старості води, все стародя для дітей. Невірність коханої Володимир переживав украй болюче. Упав у депресію. Часом прямо на городі грив окопи, робив коктейлі Молотова. І свій біль топив у алкоголі. Коли на підпитку чоловік всерйоз замислився, аби звести рахунки з життям, зрозумів, треба зупинятися. Володимир звернувся по допомогу в організацію «Побратими». Там його справу передали іншому бійцю 72-ї бригади – Сергію Лоскутову, герою одного з наших сюжетів і автору дитячих казок. Мені на листочку там писав, з однієї сторони ти там ніхто, а з другої сторони я класний пацан. Він так перевертав листочку і таке вибирай сам, каже, ну, то є, це твоє життя, ти должен сам вибрати, чи ти мужик, чи ти ніхто. Сергій Лоскутов не лише вправив Володимиру мізки, а разом із бійцями втілив у життя мрію свого побратима. Хлопці подарували Володимиру пару свиней. Адже ще на фронті він буквально марив ідеєю фермерства і мріяв про те, як розводитиме поросят. Приїхав Сергій, не сказав: «Друже, ходімо зі мною до психіатра, покладемо з тебе в найкращу психіатричну клініку, тобі прокапують і дружина до тебе повернеться». Ні. Його не жаліли, там було трохи ефект «Сибірі-стряпка». От, давай, працюй, тобі, ти любиш свиней, на! І зараз він розлучився з дружиною, але зараз у нього нема вже часу сумувати, думати, бо у нього свині. Ну що, це моє хазяйство, це ото мій сарай, там, де живуть свині, де помогли мені побратими. Зрозумів, що треба чимось займатися і треба далі жити. В дальнішому, якщо вони виростуть, все буде добре. Я хочу дати дві свині, допомогти хлопцям, які теж служили в АТО, яким це допоможе вийти з депресії. Військові психологи наполягають, що геть не усім ветеранам потрібна фахова допомога. Більшості необхідна саме підтримка. І головне – знайти власне рятувальне коло, яке допоможе подолати травму війни чи особисту трагедію. Вибачте, зараз йому приємніше спілкуватися із свиньми, ніж із соціумом. Це нормально. Він соціально безпечна людина. У нього є господарство, і він готовий його розвивати. Я хочу сказати тим хлопцям, які вертаються з АТО, саме перше, щоб вони не пили водки, нічим дурним не займалися, що собі шукали, яке заняття, щоб постійно були зайняті роботою, тоді воно легше якось проходить це все. А всім, хто на фронті, хлопці, держіться, буде все добре. Думаємо, що війна скоро кінчиться і заживемо. Доброго дня, мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог. Сьогодні ми говоримо про повернення в армію після демобілізації. Чи задумувався ти, друже, після того, як повернувся додому, а чи не повернутися мені в армію, чи не повернутися мені на війну? З мого власного особистого досвіду 99% тих людей, які повернулися, хоча б раз задавали собі таке запитання, а чи не повернутися мені туди? І от в чому феномен. Дома після повернення додому – а що чекає ветеран? Чекає гарячі страви, обійми близьких людей, дуже м'яка і чистенька постіль. Чому ж тоді хочеться повернутися до одноманітних страв, до постійної сирості, чи спраги, чи жари якоїсь, і до дуже таких брутальних відносин чоловіків один між одним? Повертаючись знову до лав армії, на війну,
Чоловіки дуже часто повертаються не просто в якесь місце в Луганську чи Донецьку область, вони повертаються до того способу життя, коли вони були дійсно потрібні. Представте собі чоловіка, який вскопує в себе вдома город. Він знає, що він там посадить якісь рослини, і з цього він буде жити, і буде жити його сім'я. Представте людину на фронті, яка копає бліндаж. Вона копає її яму, тобто рухи дуже такі подібні. Але ця яма, цей бліндаж, може врятувати життя чи здоров'я своїх побратимів. Тобто ціна цим діям набагато вища. І, звісно, на фронті кожна людина, вона йде на дуже високий рахунок. Нема такої людини, яка була би непотрібна. Тобто кожен, хто попадає туди, він розуміє свою роль у суспільстві, у своєму соціумі, у своїй групі, у своєму взводі. І не зовсім таке є в цивільному житті, тому що кольорів тут дуже багато. Якщо на війні брехня абсолютно не ціниться, то в цивільному житті брехня може оцінюватися як просто ступінь захисту якогось. Цим навіть деколи хваляться. Але давайте розглянемо цю проблему трохи детальніше. Мені були відомі такі випадки, коли хлопці поверталися вже після звільнення в армію, і вони поверталися з якоюсь надією, що буде оцінений їх досвід. Буде оцінені ті дії, які вони робили до того, як вони звільнилися. А їх заставляли носити цеглу, знову ж таки, копати ями, стояти в нарядах і робити ті речі, які може робити новачок. Але в армії потрібно підпорядковуватись, а особливо на війні. Я ні в якому разі не хочу відмовляти тих людей, які туди хочуть йти, знову повертатися туди. Але, будь ласка, запитайте собі одне єдине запитання. Що саме я очікую від свого повернення в армію? Скоріше всього, що очікування те, що ви знову зможете бути тим, ким ви були до того. І не обов'язково, що артилеристи не можуть в цивільному житті знайти роботу, бо в цивільному житті ніхто артилерію не стріляє. Дуже важливо, чим ви будете займатися по поверненню додому. Чи зможете ви так змінювати суспільство, соціум і себе, і розвиватися трохи. Повернення в армію – це досить свідоме, але інколи дуже емоційне рішення. Якщо ви прийняли це рішення, будь ласка, винесіть його в собі в голові. Порадьтеся зі своїми товаришами, порадьтеся зі своїми побратимами, які звільнилися разом з вами. І порадьтеся зі своєю сім'єю. Будь ласка, вивірте свої всі плюси і всі мінуси. І тільки тоді приймайте кінцеве рішення. Насправді, держава зараз зробила дуже багато конкретних речей щодо повернення в армію, щодо повернення на війну. Йдеться про контракт, там уже є дуже фіксована сума і якісь соціальні забезпечення. Але повірте мені, якщо ви повернулися додому, тут ще дуже багато роботи. Є досить багато тих речей, над якими ще треба працювати, які треба еволюціонувати, які треба з цим просто жити і творити далі. Багато людей, які повертаються знову на війну, вони в перші дні зустрічаються з тим, що я вже досвідчений боєць, я не буду робити те-то і те-то і те-то. І це дуже не подобається командуванню тих підрозділів. Тому, будь ласка, подумайте, а що саме ви хочете робити по поверненню? Чим ви хочете займатися? Тому що характер війни в цьому конфлікті змінився від 14 до 16 року. Інтенсивність не та, склад задач не той. Але героєм можна бути не тільки на війні. Щоб взяти автомат і піти на війну, потрібна неабияка мужність. Але повірте, для того, щоб скласти зброю і повернутися додому, необхідно вдвічі більше мужності. Приймайте свідоме рішення, живіть з цим, насолоджуйтесь життям, творіть історію. Я з вами. Дякую вам. Співав, ще тебе ніхто не зрадив.
ти, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці. Це була програма «Дембель». Бережіть себе і пам'ятайте, ніхто крім нас. До зустрічі!